Солдат, народжений всміхатися. В пам'ять про Миколу Мілковського. Микола Мілковський – український військовий, який пішов захищати Україну, залишивши престижну роботу, амбіції та плани, адже таким був його поклик. А ця стрічка познайомить вас з ним ближче. З молодим, красивим, інтелігентним чоловіком, який у 28 років віддав своє життя за нас з вами і нашу землю. Давайте розпочнемо із самого початку. Був пізній вечір, я бігла через поле до своєї тьоті і зустріла Миколиного батька. І він мене провів і каже: позвони мені, тільки будеш дзвонити, попроси, щоб покликали Миколи меншого. Я кажу: є ще Микола старший? Да, це мій батько, і є ще найстарший, це мій дідусь. Я кажу: буде прикольно, як ти женишся, тобі народять сина і теж назвуть його Миколу. В той вечір ми розсталися і якийсь час не бачилися. І тільки згодом, більше ніж через рік, ми знову зустрілися і почали вже зустрічатися. І закінчилося це весіллям. А в один якийсь день я відчула, що вже мені проситься душа в в моє серце, в моє життя. Через 9 місяців він народився, ні в кого не ставало сумнівів, що це буде саме син і саме Миколка його буде звати. Дуже дитину чекали. Спочатку, звичайно, хотіли, щоб це був хлопчик, а потім ми хотіли, щоб це просто була дитина, яка, як то кажуть, кого Бог пошле. Дитина, яку любили всі абсолютно. Рідні, нерідні, знайомі, незнайомі. Коли його бачили, всі починали посміхатись, бо він був такий каменний, такий маленький космонавт, як в скафандрі. Микола був маленький, надзвичайно красивий. Його завжди хотілося скубати, кусати, щіпати, цілувати. Він був такий крепкий і дуже-дуже симпатичний. Дуже-дуже красивий. Найгарніший. Микола Мілковський ріс в оточенні творчих людей. Він знався на художниках та поетах. Засипав у мами на колінах, коли пані Тетяна малювала, адже вона – відома українська художниця. І всі труднощі, які довелося пережити їм разом, мамі та сину, це все виховало Миколу дуже творчим та цілеспрямованим чоловіком. Дуже на Миколу вплинула церква, формування в УМХ «Українська молодь Христові». Пам'ятаю, насправді, свою першу свічку, це було тоді в іншій кімнаті. Я пам'ятаю, як все було дивно. Люди, вони розповідають про свої проблеми відкрито і не про проблеми. Розповідають про підтримку, відкривають серця одне перед одним. І свого часу для мене, малого, ще тоді такого шкета, я бігав по церкві теж. Це було дуже дивно. І от зараз, через 6 років, я можу сміливо заявити, що тоді, коли я прийшов в МХ вперше, коли я прийшов в нашу греко-католицьку церкву, познайомився з спільнотою, зараз я можу сказати, що це була своєрідна зміна свідомості, що я насправді цей УМХ, етап у моєму житті, відіграв дуже велику роль, і я абсолютно почав по-іншому дивитися на світ. Микола був надзвичайно артистичний, насправді. Він любив співати. От в нього це щедрувати він, звичайно, ходив. До нас приходив, їздив з церквою, колядував. Дозволяю. В Вифлеємськім саді 3 дерева росли, рай розлився, Господь звеселився. Пам'ятаю, Одна історія була, коли мене теж покликали щедрувати з ними, і нас передягли, і там Миколу вдягнули в такого барона. Типу, він був такий барон, циган, і біля нього там дівчата, мене передягнули теж в якусь дівчину, типу, намалювали все, і ми походили, пощедрували і верталися вже таки додому, і йде якась компанія хлопців, такі дивляться на нас, і давай просто сміятися, і ми теж сміятися. Микола закінчив після 9 класу першої школи Шебучицький колегіум християнський, і це був великий на нього вплив, тому що
висів надпис над входом «Бог і Україна понад усе». І так формувався підлітковий вік. У нас була творчість, мистецтво, культура. І тепер знімаємо. І покажи радо. І не даремно, що Миколка став культурологом і вчився в Острозькій академії мистецтв, тому що він народився практично в майстерні, він знав всіх художників, митців, всі виставки, поетів, письменників. Приїхали в той Остріг, прийшли, вибираємо ті спеціальності. Культурологія. Ну, культурологія, а що це? Ну, кажу, от будеш там розповідати, людей вчити. Я сам говорю, до кінця не знаю, але я думаю, буде цікаво. Ми познайомилися з ним 10 років тому назад в університеті. Ми вчилися разом на культурології. Я пам'ятаю, у нас є такий вислів, який сказав хтось один з наших викладачів на кафедрі. Він каже, культура повинна бути культурною. Так от Коля, він постійно ходив із цим. Такий, культура повинна бути культурною. Я ще пам'ятаю, він постійно розказував про те, що в нього дід Микола, тато Микола, він Микола, і діти в нього будуть Микола. Ну, хлопчик. Це було дуже забавно. Ця людина була, яка несла в собі стільки багато традицій, стільки багато харизми. Він народився в творчій сім'ї, в нього мама художниця. Це відчувалося по всьому, по його одягу, по його спілкуванню з жінками, по його галантності, по його любові до мистецтва. Тому що взагалі наша група, мені здається, вона така якась була, ну, якби, я не знаю, нас десь на вищих силах просто так підібрали, як пазлики. Ми такі були всі оригінальні, індивідуальні, особливі. У нас було багато зйомок. Є на світі місце, де не знають, що таке смуток та печаль, де навіть сесійні тижні проходять без зайвих тривог та марних надій. Hello, darkness, my old friend. Блюстителі, халтура ваше хобі. Ви фабриканти вір і недовір. Зробити вам би по духовній пробі. Вас забракує кожен ювелір. Пам'ятаю історію, що от коли на навчанні, наприклад, ти вчишся і часто відтягуєш момент, там, як це студентський синдром, це прокрастинації, і часто ти навіть дещо і не дороблюєш те, що ти вже запланував. Пам'ятаю, Микола такий підходить до мене і такий каже, знаєш секрет, чого я, типу, виконую от своє заплановане? Я такий, в чому секрет? І він каже, я спочатку всім розкажу про це, всім порозказую, що похвалюсь, що я планую це зробити, і мені потім немає вибору, мені приходиться це робити, тому що я вже всім розказав. І це якби в нього така була одна з таких з мотивацій. Ну, я думаю, ми не помилилися, що і йому дуже сподобалося йому та Острозька академія на все життя. Яке воно не коротке, але це цікаво. 7 років Микола був на навчанні у Європі, 4 роки в католицькому університеті в Любліні, а також у Бельгії в Лювені. Тому Європа дуже вплинула на його світогляд і самореалізацію. Яким був Микола? Які риси характеру йому були притаманні? Доброта і впертість. Отака от справжня чоловіча доброта, там щось допомогти чи ще щось зробити, і впертість. От ти його бачиш просто серед багатьох людей, і він просто такий здоровий, такий стояв, постійно посміхав. І він так щиро посміхався, я не знаю. І в нього таке ще дуже таке притаманне, йому було таке хе-хе-хе, таке, він задоволений тебе бачити, такий хе-хе-хе, старенький, привіт, там, міцно обіймались постійно. Коли треба було пом'якшити обстановку, він завжди там міг перейти на жарти якісь і трошки пом'якшити ситуацію. І думаю, це в нього вдавалося дуже майстерно. І жартувати він взагалі дуже вмів.
Перше, що мені дуже впало такого до уваги, це його голос. Я як тільки я його побачила, тільки він заговорив, його голос. Це для мене було щось таке, знаєш, він такий чистий, такий чистий, такий правильний, от як в диктора на радіо. От такий просто слухаєш, і як, знаєш, такий мед на серце. Люди по всьому світу, шукайте золоті квитки. У ньому було ще з самих, напевно, юнацьких його років, в ньому дуже було багато боротьби за справедливість. Він такий був, типу, своїми правилами. Зовнішня краса доповнювалася його толерантністю, його освіченістю, його культурою, такою внутрішньою глибокою культурою, людяністю. І це було дуже зворушливо і дуже замітно. Я от згадую його обличчя, і я не можу його серйозним таким, типу, він або такий здивований Андрю, або просто сміється. Це от дуже щира людина, класна. Він така людина, що і я не можу його назвати не другом, не товаришем. Він не стільки мега людина, що він ближче до брата. Цей брат, менший брат, як він дуже злиться, напевно, зараз. Менший брат, і він насправді дуже відгукувався і дуже вникав в твою проблему. Він дуже хотів тобі зарадити, щось порадити. Дійсно, він був моєю дуже великою підтримкою, дуже, дуже великою опорою. Доброго ранку, моє сонечко. Гарного тобі дня бажаю. Ось сонечко. Зі мною. Цьому. Він завжди мені казав, ти дуже сильна, ти моя молодчинка, і все буде добре. Він дійсно неймовірний. Таких людей, як він, немає. Таких людей дуже мало. Це правда, ми були дуже близькі, ми були 24/7 на зв'язку. Там від доброго ранку до на добраніч, просто що я роблю, все показувала. Йому показувала, яке в мене життя поза тим, що іде війна. Якщо в нього там не було настрою, я казала, розповідай мені про все, будь ласка. Він зі мною всім ділився, всіми своїми переживаннями, всіми своїми емоціями. Він завжди робив мені певні зауваження, доречні. Я так це любила, бо мені здавалося, що він мене розвиває. Пісня для мами. У нас була традиція така, це була баня. Це була чоловіча баня. Один з таких спогадів, там є просто, діди старі ходять, теж там любителі бані, такі там по 70 років. І там такий прикол, що одного діда ложать просто на таку кам'яну скамейку, і інші 5 дідів його просто миють такими щотками. І Микола казав, бачиш, Ігор, якщо наша дружба не буде виглядати ось так за 50 років, то навіть не пиши і не говори зі мною. Було 2 роки назад була справа в Любліні. І напередодні Різдва католицького запросили Миколу. І так як Микола розповів, що я до нього приїжджу, він каже, треба зготувати це. І він не казав, що треба зготувати щось. Він відразу сказав, треба приготувати шарлотку. Я не знаю, чому шарлотку. І він такий, слухай, але в нас немає, вентика, щоб бовтати, там оце все. Потім немає форми для випікання, немає яблука. Він каже, яблука я купив. Немає яєць, немає цукру, немає куриці. Масла, половину інгредієнтів, що там це. Я кажу, слухай, старий, то треба йти купити, бо без яєць, без масла, без того, без цього. Пішли, ми купили. І
Він пішов в душ, я там оцей от нарізаю ті яблука туди-сюди. І він вже коли прийшов, я вже оте все порозкладував, все позаливав. І відкриваю. І він такий: о, старенький, добре, каже, зараз я виставлю температуру, все буде добре. І він так стоїть наді мною, я так просто кладу цю шарлотку просто в духовку, так забираю руки і кажу: масло. І він такий каже: Андрій, просто знаєш, що треба зробити? Просто, каже, помолитися, щоб вона була смачною. Типу, варіантів більше якось таких не було. І я зрозумів, що молитва не працює. Це коли запах горілого почав, типу, в квартирі бути. Просто якось кожна наша зустріч, кожен там будь-який його романтичний жест, воно було, знаєш, так в саме серце. І от просто постійно тримаю в серці, в голові нашу останню зустріч. Я приїжджала до нього в Краматорськ. Це було 23 листопада. Для нас це було дійсно якесь свято, якесь щастя. Тобто ми ці 5 днів провели дійсно як справжня сім'я. Ми прокидались разом, ми готували сніданок, сирнички в нього. Сирнички для нього це прям... Це любов. Він був такий щасливий цим сирничком, це просто капець. Ми гуляли, ми виходили на прогулянку, гуляли парками, ми були на масажі в салоні Клеопатри. Нас там, правда, так відмасажували, що ми звідти вийшли, прийшли додому, лягли на диван. Просто як 2 діди. І ми вмирали, я тобі кажу, від болю. Кожен вечір в нас були масочки. Масочки, патчі під очі. У нас були справжні спа-салон. За час служби історій смішних і несмішних було дуже багато. Так, я сподіваюся, кацапи нас не підведуть вкотре. Вихід. Вихід, є шанс, що до нас. От гамнюки, Треба буде... Не дадуть навіть тік-ток нормально зняти. Треба буде звукові ефекти накладати. Понабирають. Чомусь згадав історію, як ми одного разу, будучи на позиції, якось жартували один з одного. І Мика щось почав розповідати, типу, буде розповідати якусь там смішну історію, там, вигадану про мене, типу, командирам, там, ще щось там. Я йому сказав: Мика, не жартуй так, бо я пожартую ще серйозніше. А Мика такий: давай, типу, пожартуй. І на чергуванні в нас зв'язок був там з штабом, з командирами, між собою був такий зв'язок, і я його керував ним. Тобто, коли включаю, спілкуємося, коли виключав. І були моменти, коли ми просто там забували виключити звук і щось там говорили особисте. І якось так вдалося в той момент розговорити Мику. Він дуже особисті речі почав говорити, і я все якось так додавав, розпитував, він дуже сильно відкрився. І в цей момент я тихенько надіслав повідомлення аналітику, щоб він в ефірі сказав: Мика, виключи звук. Була задача просто, щоб Мика подумав, що все, що він був сказано, він якби почули всі навколо, якби і командир, і комбат, і побратими. І Мика дійсно в це повірив. І він був такий в шоці. І коли я йому розповів, що це просто був жарт, що насправді мікрофон був виключений, Мика сказав, що це був дуже класний жарт. І ми його так згадували дуже часто. Ми завжди були друзями. Ми були друзями, коли йому було 3, коли йому було 5, коли йому було 10, 15. Але найбільшими друзями ми стали, коли вже він був дорослий, коли вже йому було за 20. Він радився зі мною, завжди радився зі мною. І ми завжди обговорювали. Ми були дуже світлі і дуже прозорі в нас були стосунки. З якими питаннями звертався? Наприклад, як вести переговори? Як ладити в колективі? Чому до нього там ставляться так? Ми там розбирали ситуації різні. До повномасштабного вторгнення Микола Мілковський працював в мерії Любліна у відділі стратегій та підприємництва. У нього була успішна кар'єра та багато амбіцій, які молодий чоловік впевнено втілював в життя. Він дійсно виборював
Да, відправляли навіть запит, чому українець, а не поляк зайняв це місце. Деякі поляки там писали, що а чого це так, нашого своїх людей нема. Але він дійсно пройшов чесно там, по тим всім їхніх вимогах. Польський кандидат там останній провалився, а він виграв цей конкурс. Ми були разом на Майдані. Він був в правому секторі, а я була в скальпельній сотні. І я переживала дуже сильно за його життя. І кожен раз, коли несли нашого хлопця, я весь час заглядала, чи то не мій син. Я розуміла, що він прийде, це було очевидно. Це було очевидно із Майданом, на який він пішов, залишивши університет і навчання в ньому. Це було очевидно, що він стане на захист своєї країни. Да, ми говорили про все на світі. Говорили, до речі, вже тоді якісь такі це було дуже далекі перспективи, але вже відчувалося, що щось буде, якась війна і так далі. Ми про це все говорили. Він казав, що він, піде воювати. Якщо що, це вже було там якийсь рік, не знаю, 18-19. Щось в медіях, напевно, проскакувало, тому що, щось відчувалося. Я коли до нього в Люблін приїхав, ми з ним говорили за війну. І ми з ним говорили, що, чи можливо, чи неможливо. Ми двоє схилялися до того, що це навряд чи можливо, того, що ми думали, що Росія, як завжди, пограє м'язами, і все, на тому все забудеться. І він тоді, я пам'ятаю, чітко сказав, каже, якщо буде війна, то я приїду. Почалась війна, і ми з ним тоді домовилися, що ми підемо, служити разом, що ми підемо разом. Він каже, Андрюха, підемо разом. І я йому дав обіцянку, що якщо, то я його дочекаюся, і ми підемо разом. І я йому написав, кажу, старий, війна. І він каже, я закриваю справу і їду. Не могла йому казати, роби так чи не роби так, бо він вже був в дорозі. Він був вже на митниці, і на другий день він вже був в воєнкоматі. Він спочатку був в Луцьку, я волонтерила, він був в теробороні, і мені було легше знати, що ми разом. Він проходив на полігоні навчання перед тим, коли відправити, не то що відправити, а після Білоруського фронту. І він, можна, бабуся, приїдуть хлопці мої із полігону? Звичайно, можна. Я накрила стіл, ми розмовляли, і хлопці, вони старші були від нього, 2 побратими, і він казав, ми тільки і чуємо, яка бабуся. Бабуся сама звичайна, кажу. Я, наприклад, дуже не хотів, щоб син йшов на війну. Я його переконував, ми розмовляли, що цю країну потрібно буде відбудовувати комусь. І вистачить того, що я піду від сім'ї. Микола Мілковський воював на Лиманському напрямку у 100-й бригаді 54-му батальйоні на посаді оператор аеророзвідки та інструктор БПЛА. Для Миколи я як товариш, якщо взяти на рівні друзі, знайомі, хороші знайомі, то і хороший знайомий. Познайомився вперше з Миколою, коли прийшов до їх в польотний бліндаж. Мене завели в гості, бо там мали сформувати ще додатковий підрозділ. Справа враження цікаве, веселий чувак. Він тоді, ще пам'ятаю, поділився зі мною з консервою, з гречкою, з м'ясом була. Ми її з'їли вдвох. Ми познайомились приблизно 1,5 роки назад, коли він до нас в підрозділ прийшов. Зразу відрізнявся тим, що був дуже розумним, інтелігентним, високий інтелект, сильна дуже мотивація. Людина, яка працювала на той момент в Польщі, в державній установі, і могла собі спокійно вільно і далі працювати. Тим не менше, він перший день війни звільнився і приїхав сюди. Микола відрізнявся таким впертістю в своєму характері, такий був впертий, як Віслюк. Я теж такий же. І ми з ним часом тут такі заводили дискусії, спорили прямо на різні теми. І з часом знаходили якусь спільну мову, доходили спільної думки, і це нам часом допомагало вирішувати якісь складні задачі, які ми тут розробляли
цьому хабі, який заснував Микола. В тих умовах, в яких він був, попри це все, попри ці всі постійні виїзди на позиції, обстріли і так далі, небезпеку, він все одно знаходив час на те, щоб читати книжки там, в умовах війни. Я йду тренуватися, я йду бігати, тобто і спорт був його в житті навіть там. Наша постійна рубрика «Спорт на фронті». Ми в гостях в 100-й бригаді, легендарні аеророзвідники Волинь «Фалькон». Ні, тобто я розуміла, що це війна, я розуміла, де він є, я розуміла, що з ним може трапитися будь-що. Але навіть коли були думки, я їх відганяла від себе і просто притягувала навпаки тільки позитивні думки, що все буде добре, що я намагалася його побачити в весільному одязі, побачити його з дітьми. Він знайшов людину, з якою він хотів бути. Я йому пояснював, що ти все-таки продовжуєш роду. Ти мусиш бути, жити, продовжувати це все. Він це слухав, але мовчав. Коли ми тільки познайомились, він ще, знаєш, був такий, такий хлопець, такий приколіст, такий веселячок. А вже тако протягом року, півтора, він вже став такий мужній чоловік. Вже такий сильний, мужній, і в ньому я дійсно бачила людину, з якою я би хотіла провести все своє життя. Дійсно хотіла би мати з ним сім'ю. Микола Мілковський загинув 4 грудня 2023 року на Лиманському напрямку. Я йому просто хочу подякувати за те, що він був в моєму житті 8 років. 9 років, приблизно 8 років. І він насправді показав, як потрібно дружити, показав, що таке справжня дружба, що таке справжня пригода. Я щиро хочу вірити, що існує світ поза цим життям, і що існує душа, і що його світло і любов буде супроводжувати мене все життя. Все одно колись вище неба ми з ним точно зустрінемось знову. Я знаю, що він дивиться десь там зверху і продовжує любити, і буде любити, насправді, всіх нас. Він не пішов. Хоча я жартувала, що якщо він переродиться в цьому житті якоюсь жінкою, то він отримає від мене стусана. Та це, це просто досі не віриться. Якісь такі, як я й кажу, що це як якийсь жах, жахливий сон. Чоловік прожив гарне, хороше життя. Хоч і коротке, але дуже гарне, таке насичене життя. Мику я запам'ятаю як людину дуже світлу, дуже добру, як хорошого друга, який завжди готовий був прийти, коли ти його попросиш. І навіть не попросиш, він міг тобі допомогти сам. Згадую його не тому, що згадую, а тому, що я ніколи його не забувала. Тому що він в мені, тому що він в кожній моїй клітині, тому що він просто був моїм життям. Я відчуваю, як мені бракує його порад, вже бракує. Не знаю, як буде далі. Буде він мусити мені давати якісь сигнали з неба, тому що він був мій маяк. Ти розумієш, 28 років це найкращий вік для чоловіка. Солдат, народжений всміхатись. Теж світлій пам'яті мого онука Миколки Мілковського. Запалює груднева днина призахідну червону мідь. А він сміється на світлинах. Так, між словами, мимохідь. У почестях похоронили і розійшлись в сльозах сумні, а він всміхається з могили на зло кремлівській сатані. По нім продовжують молитись родина й ті, хто мало знав, а він взиває битись, битись
допоки ворог не сконав. З граніту буде озиватись, хилитись до людей чолом солдат, народжений всміхатись, нескорений кремлівським злом. На честь полеглого героя названо одну з центральних вулиць міста Луцька, яка буде нагадуванням про відвагу та нескореність духу. Тепер це вулиця Миколи Мілковського. Крокуємо нею і продовжуємо боротись. Пам'ятаємо про ціну.